Скандал спричинила стаття в норвезькій щоденній газеті «Верденсганг». Матеріал вийшов під заголовком «Україна готова поступитися територією в обмін на членство в НАТО». Ці слова належать керівникові апарату Генсека Стіану Єнсену, який він виголосив на щорічному політичному форумі в Норвегії. Стаття не лише сколихнула світові ЗМІ, а й викликала гостру реакцію з українського боку. Секретар РНБО Олексій Данілов назвав слова Єнсена дивним вкидом. Відреагували також в МЗС. Свідома чи несвідома участь посадовців НАТО у формуванні наративу про можливість відмови України від своїх територій грає на руку Росії. Цитату чиновника з НАТО справді підхопили російські пропагандисти, але Єнсен підіграв їм випадково, вважає український політолог Олексій Буряченко. І цей випадок з чиновником Альянсу радше приклад для методичок з публічної комунікації, як не треба робити. Цей бюрократ НАТО, він не усвідомлює, наскільки для України це і для України це чутливе питання, да, якийсь там обмін територіями чи якась там на що-небудь, взагалі будь-яка втрата. Тому він про це говорить просто з технічної сторони, як на мене. От. І тут, да, тут він штангнув. Це була велика стратегічна помилка. Відреагували і в НАТО. Позиція Альянсу незмінна. Він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Свої пояснення тій же таки газеті «Верденсганг» надав сам призвідник непорозуміння. Моя заява з цього приводу була частиною більш широкої дискусії про можливі сценарії майбутнього України. Я не мав так говорити, це була помилка. Дискусії щодо того, як саме Україна приєднається до НАТО, посилилися після подання такої заявки торік у вересні. На липневому саміті у Вільнюсі Альянс видав Києву запрошення на вступ з відкритою датою і без чітких дороговказів. Але розробка різних варіантів, як саме Україна може долучитися до НАТО, триває, наголошує політолог Олексій Буряченко. Це ми маємо дуже чітко для себе розділяти, що ми маємо орієнтуватись на політичні рішення, на політичні заяви, але абсолютно адекватно усвідомлювати, що йдуть бюрократична машина продовжує працювати як в НАТО, так і в будь-яких світових інституціях, і напрацьовується полісі. Тобто варіанти розвитку цих політик, які пропрацьовуються апаратом, а потім надаються як багато варіантів на розгляд політикам для політичного рішення. За словами політолога, серед таких варіантів не обов'язкових до виконання. Зокрема, є рішення лишити в Україні статус-кво. Ще один теоретично можливий сценарій озвучив в інтерв'ю Інтеру експосол США в НАТО Іво Далдер. А саме, прийняти Україну до Альянсу ще до перемоги на полі бою в рамках контрольованої території, а за решту землі воювати в дипломатичній площині. У випадку, якщо буде домовленість про припинення вогню і бойові дії зупиняться, скажімо, за 50 кілометрів із кожного боку лінії розмежування. Я не хочу, щоб Росія мала і сантиметра української території, але є різниця між спробою повернути це військовим шляхом і спробою повернути це політичним шляхом. І якщо НАТО зможе забезпечити безпеку для переважної частини країни в обмін на довгостроковий політичний процес повернення окупованої території, то угода можлива. Попри розмаїття варіантів, які опрацьовують у кабінетах, президент Володимир Зеленський чітко озвучив: Україна не мінятиме свою землю на будь-який статус і воюватиме до перемоги. А у Вашингтоні, на тлі виходу скандальної статті, чутки про можливі поступки українською територією спростували. Це неправильно. Ми вже говорили про спроби, як допомогти Україні знайти шлях до членства і публічно сказали, що НАТО буде в майбутньому України. На Вільнюському саміті Альянс підтримав цю позицію та виступив за створення ідеї, за якою можна розробити шлях до самого членства. Натомість Кірбі радить зосередитися на тому, як допомогти Україні дати відсіч росіянам і повернути територію, яка по праву їй належить. Завершення війни – одна з умов, яку НАТО висуває Україні для продовження переговорів щодо членства. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».